Центральна виборча комісія відмовчується про результати мерських перегонів у Черкасах. Дані не подають і про вибори до міських та обласних рад. Єдине, що на тепер оприлюднили на сайті ЦВК – інформацію про переможців сільських виборів. Обраними вважаються 12 депутатів в Підставках, що на Золотоніщині, та 12 депутатів Жовнинської сільради Чорнобаївського району. Щодо інших кандидатів, підрахунки тривають.